У Краматорську відбулася зустріч членів громадської організації «Український Донецький Куркуль». На зустрічі звітували про діяльність організації, обговорювали плани на майбутнє. Кожен із вас, скоріш за все, максимум за 4 роки поверне в вигляді різних податків ті інвестиції, які вклали в початок вашої справи. Далі йде чистий прибуток держави. З одної сторони, створюється ґрунт для того, що людина не ходить і не просить у держави нічого, бере відповідальність за життя на себе. А з другої сторони, держава, починаючи з 5-го року, в вигляді місцевих громад і так далі, починає заробляти на вас. За словами Ганни Петриченко, голови правління, ще 2 роки тому назва організації «Куркуль» багатьма не сприймалась та не лягала на слух суспільству. Адже «Куркуль», як зневажлива назва заможного селянина, походить з радянських часів. За роки працювання цієї програми обласної, за роки того, що куркулі підприємці своїм приводом, своїм прикладом доказали, що куркулі мають бути, вони працюють, вони прагнуть більшого, вони хочуть ставати заможними, то ставлення до слова змінилося. Так, і це відчувається у просторі, це відчувається у тому, як ми спілкуємося. За 2 роки український Донецький Куркуль допоміг багатьом створити міцний фундамент для реалізації своїх проєктів у Донецькій області. 186 однодумців отримали грант на відкриття власного бізнесу. А це, в свою чергу, створення нових робочих місць. 2020 год, да, он, скорее всего, будет очень непростой, но в плане того, что громадская организация также будет продолжать работать, также будем мы со всех сил стараться рассказать нашей молодежи, что нужно оставаться у нас в Украине, нужно пробовать достигать своих целей, делать хороший, сильный бизнес именно здесь, на родине, не нужно уезжать куда-то. Для этого есть все предпосылки, и мы одни из тех людей, которые можем показать, да, что это возможно и такое существует. Окрім спілкування, обговорення звітності та дискусії щодо планів на наступний рік, на зустрічі також пройшло вручення свідоцтв членам організації. І поки державні інститути в Україні залишаються несформованими, громадянське суспільство незрілим, а велика частка суспільства продовжує існувати у патерналістській парадигмі, об'єднання представників середнього класу на основі спільних цінностей є критично важливим для виживання України в умовах триваючої війни і структурної кризи.